Евакуйований бізнес з початку війни із запитом на переїзд до Івано-Франківська звернулися близько 100 підприємств. Наразі вже третина з них або облаштовується в нових приміщеннях, або на стадії підписання договору. Для координації дій у місті створили платформу «Save Business Now if UA». Наша платформа створена спільною ініціативою ряду організацій і міської ради. І, власне, ми функціонуємо як така платформа, де з однієї сторони бізнес може до нас звернутися зі своєю потребою. Це може бути як потреба в пошуку приміщення, так і будь-яке інше питання, яке може бути в бізнесу. Це консультації там, юристів, фінансистів, бухгалтерів, це пошук додаткового фінансування. Нова домівка – стара робота. Щоб перевести обладнання, матеріали, потрібен не один день. Утім, війна вносить свої корективи. Найчастіше звертається харчова галузь. Харчова галузь дуже прикро, оскільки ми харчові галузі не можемо надати приміщень. Вони повинні відповідати стандартам НАСР і відповідати всім санітарним вимогам. Також звертаються дрібні підприємці, багато звертаються за складськими приміщенням потужні підприємства з Дніпра, з Харкова, з Северодонецька також. Але вони хочуть спочатку, наприклад, є тенденція така, яку ми спостерігаємо, що вони перевозять спочатку, потребують складських приміщень, потім виробництво, якщо не повністю, то частково розглядають переїзд виробництва. Спершу до Покровська, тепер до Івано-Франківська перевезла підприємство із Донецька Олена Басараб. Шиють авточехли. Працюватимуть тут і евакуйовані працівники добиратимуть кадри із місцевих через центр зайнятості. В нас швейне виробництво, а також оптова торгівля чохлами. Ми тільки знайшли приміщення для свого цеху і можемо працювати. Переїзд до нових підприємств до громади радіє міський голова Руслан Марцінків, адже вони даватимуть людям доходи, а державі – податки. Виробництво – це надовго, це є податки, це є робочі місця, тому звертаю увагу, що сьогодні працює сайт «Save Business If», де можна зареєструвати бізнес, а також можуть зареєструвати власники, які надають приміщення, хочуть спільний бізнес робити. Важливо сьогодні підтримати, важливо, щоб люди, які не по своїй волі приїжджають до Івано-Франківська, могли переїхати разом з виробництвом і щоб були робочі місця як для внутрішньопереміщених осіб, так і для своїх, для мешканців Івано-Франківська. Місцеві посадовці докладають чимало зусиль, щоб люди знайшли нову домівку у Івано-Франківську та мали роботу.